Дізнатися, чи перерахують йому пенсію, прийшов тернополянин Олексій Стасюк. Чоловік має 28 років трудового стажу. Його консультує начальниця відділу пенсійного фонду Людмила Травіна. Ви отримували 2500 гривень пенсії. З 1 березня розмір вашої пенсії становить 2628 гривень 94 копійки. Вам провели індексацію. Олексій Стасюк – одинокий пенсіонер. Каже, виплат на прожиття не вистачає, тому влаштувався на роботу охоронцем. Пенсії вистачало заплатити за квартиру і положити на телефон. І все. Така пенсія. А практично, якщо б на пенсії жити, то дуже важко. Не виживеш. Скільки отримуватиме після перерахунку, дізналася Марія Чубата. Жінка має майже 40 років трудового стажу. Каже, отримала інвалідність на виробництві, заробила мінімальну пенсію. Моя пенсія зросла на 460 гривень. З березня розмір пенсії зросте не менше, ніж на 100 гривень. Це передбачено у постанові уряду від 24 лютого про індексацію пенсійних та страхових виплат, розповідає заступник начальника пенсійного фонду області Володимир Івахов. Пенсії, обчислені із застосуванням показника середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески 6186 гривень 32 копійки, з 1 березня індексується на 19,7%. І таким чином пенсії будуть перераховані із показника середньої заробітної плати 7405 гривень 3 копійки. До пенсій, призначених відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з 1 січня 2020 року по 31 грудня 2022 року включно, з 1 березня 2023 року встановлюється щомісячна доплата до пенсії в розмірі 100 гривень. Ці пенсії індексуватися у 2023 році не будуть. Мінімальні виплати збільшили окремим категоріям пенсіонерів, каже Володимир Івахов. Для осіб, які досягли віку 65 років, не працюють, отримують пенсію та мають повний стаж, мається на увазі жінки 30 років, чоловіки 35 років, мінімальна пенсійна виплата з 1 березня становитиме 3120 гривень. Особам, яким виповнилося 80 років і мають страховий стаж не менше 20 років для жінок і 25 років для чоловіків, також мінімальна пенсійна виплата з 1 березня становитиме 3120 гривень. Для осіб віком від 70 до 80 років та мають страховий стаж 30 років для жінок, 35 років для чоловіків, мінімальний розмір пенсійної виплати становитиме 3000 гривень. З 1 березня в області провели перерахунок пенсійних виплат майже 260 тисячам осіб, розповів начальник Головного управління Пенсійного фонду України в області Ігор Москалик. Перераховані виплати пенсіонери отримуватимуть з 4 березня. Любов Гадомська, Василь Панчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.